Це відео дає відповідь на декілька важливих питань, які цікавлять українців. Одне з цих питань – чому саме проти України виникла змова сильних світу цього? Ще у 2017 році я опублікував в інтернеті книгу, скрін якої бачите перед собою, де зробив загальний прогноз світових тенденцій, що настануть після 2022 року. На сторінці 72 цієї книги написано, що перебування у знаку близняк планети Прометей, яка відома астрономам лише теоретично, охоплює період із 1756 року до року 2022 включно. Отож, наступний період тривалістю приблизно 266 років розпочинається у 2023 році. І це буде період перебування Прометея в раку. На сторінці 76 цієї книги можна прочитати такі слова. У зв'язку із появою очевидних тенденцій до відродження традиційного християнства – в його національних варіантах розпочнеться найбільш жорстоке в історії переслідування церкви з боку світової влади, але відповідний процес надовго зупинити не буде можливим, навіть ціною грандіозної руйнації сучасної цивілізації, зокрема її матеріальної бази. Сказати чесно, я тоді навіть не подумав про те, що експеримент зупинення процесу національного і духовного відродження буде первинно проведений на Україні шляхом передбаченої в прогнозі руйнації матеріальної бази нашої цивілізації. Тим більше не міг я передбачити, що розпочнеться цей експеримент на випередження. Хочете знати, чим українці явно поступаються євреям у своєму інтелекті? Ми розпізнаємо суспільні явища тоді, коли вони до нас приходять, а євреї розуміють, що світ мінливий і намагаються пристосуватися до його змін ще до того, як вони настають. Євреї затрачають великі кошти на страхування свого бізнесу та майна. Так само і в політиці – тенденції майбутнього їх цікавлять понад усе. Інакше гра на випередження стає неможливою. Другий покровитель Путіна Генрі Кіссінджер сказав ще у 21-му році, що світ вже ніколи не буде таким, яким він був до цього. На Дрогобичині є такий аграрний бізнесмен, як Дмитро Огньов, на фермі якого виставлені три прапори, один із яких – прапор Ізраїлю. На власній сторінці Фейсбука у тому ж таки 2021 році він написав такі слова, цитую в перекладі українською мовою. І ніхто з них не здогадується, що світ став іншим. Будь-які зміни та відхилення від наміченого курсу стали нормою. Аналогове мислення не в змозі йти в ногу з часом. Світ став іншим, потрібно навчитися орієнтуватися в ньому по-новому. Кінець цитати. Кіссінджер і Огньов висловили не власну думку, а думку цілого народу, до якого вони належать. І одна з причин, чому цей народ так цікавить Україна, полягає в пророцтвах. Можливо, не стільки в пророцтвах на загал, скільки в одному пророцтві Нострадамуса, у якому явно йдеться про Україну, що визнають всі без винятків, всі й кожен. Адже альтернативних інтерпретацій відповідний Катерин немає. Хоч Дніпро має витоки поза межами України, саме ця ріка є таким же географічним символом України, як і Міссісіпі для Сполучених Штатів Америки, Волга для Росії чи Янцзи для Китаю. А саме про країну на берегах Дніпра йдеться в 95-му катерені Нострадамуса.
Недобросовісні, неправильні переклади Нострадамуса часто стають підставою для появи різних фейків. І одним із таких фейків стала викривлена інтерпретація 95-го катрену Нострадамуса із 3-ї центурії, у якому цілком однозначно йде мова про Україну. Є два переклади цього катрену українською мовою. Перший із них звучить так. Закон мора поступово згасне, потім другий прийде, більш спокусливий. Борисфен першим становить своїми талантами та мовою цей привабливий закон. Другий переклад звучить так. Гряде новий стократ привабливіший звичай старому бусурманському на зміну, де мова тішить слух, там Борисфенів край початок здвигам покладе, злама рутину. В останньому випадку, як бачимо, перекладач намагався заримувати свій переклад, щоб ще більше віддалитися від оригіналу. Але фейк на підставі цього катрену виник внаслідок російського перекладу, де перекладач слово «закон» безпідставно переклав як «релігія». Отож, вийшло в ньому, що, мовляв, в Україні має з'явитися нова релігія. Але ж, панове, французькі слова «релігіон» – «релігія» та «лалой» – «закон» – вони зовсім не є синонімічними. Синонімічні вони лише в єврейській мові, у якій вислів «закон Мойсея» є тотожним до вислову «релігія Мойсея». Хоч наведені українські переклади не грішать такою спекуляцією, проте і вони обидва є доволі неточними. Усім перекладачам здавалося, що твердження провидця про те, що Борисфен зазнає катастрофи, суперечить загальному змісту катрена. Крім того, всі перекладачі споткнулися на лексемі першого рядка, яку вони переклали як власне ім'я Мор, вважаючи, що тут йдеться про англійського філософа Томаса Мора, автора утопії. Таким чином їм пощастило так-сяк обґрунтувати свою версію про те, що нібито тут йдеться про закон соціалізму. Але я не розумію, для чого вигадувати заново велосипед? Нехай у французькій мові такого слова, як «моріс гоє» немає, зате воно є в латині, де означає «він помер». А тим часом Нострадамус не раз вживав латинські слова в своїх пророцтвах. Отож, вислів закон «морі гоє» означає «закон смерті». А тепер подаю вашій увазі повний правильний переклад 95-го катрена 3-ї центурії Нострадамуса. Буде помітно, що закон смерті зникає після появи іншого, набагато більш продуктивного, що надасть мові більшої привабливості. Спершу ж зазнає краху Борисфен. А тепер порівняйте цей катрен із пророцтвом козака Вернигори. Україна ще зазнає щастя, коли стануться з неї великі речі. Сказав би я про них, але Дніпро вийде зі своїх берегів. Тепер, коли частина цього пророцтва виповнилася, як зруйнування Каховської греблі, ми розуміємо, що після слова «але» мають стояти три крапки, а в кінці речення також три крапки. Це були останні слова Вернигори. Він хотів про все розповісти, але вже втрачав останні сили. Зміг лише сказати про катастрофу на Дніпрі, після чого й помер. І 95-й катрен Нострадамуса також розповідає про катастрофу на Дніпрі, яка передуватиме заміні закону смерті іншим, набагато більш продуктивним. Що ж це за закон смерті, панове?
Це те законодавство, яке приймала наша Верховна Рада, і яке призвело до поступового занепаду нашої держави аж до такої міри, що вона стала здаватися ворогові легкою здобиччю. І саме цей занепад став основною причиною цієї війни, яка несе смерть. Проте смерть несе не лише війна. Закон смерті панує не лише в нас в Україні, але практично в усьому світі. І карою за цей закон стала смерть багатьох від моровиці, яку ми називаємо ковідом. І це законодавство смерті зникне лише після появи більш продуктивного законодавства, яке сприятиме відродженню України. Відродженню, про яке говорить Вернигора і на яке натякає Нострадамус. Із публікації за 8 лютого 2012 року дізнаємося, що афганський провидець Мохамед Сіддік провіщав про ці великі речі, на які натякає Вернигора більш конкретно. За його словами, з України прозвучить принципово нова ідея нового життя. Бурхливий же розвиток вона отримає після того, як відбудеться важлива подія міжнародного масштабу, пов'язана з кров'ю та обманом людства з боку сильних світу цього. Кінець цитати. Ця подія міжнародного масштабу, що супроводиться великими жертвами та попереднім договорняком сильних світу цього, відбувається в наші дні. Але катастрофа на Дніпрі вже відносно давно позаду, тому маємо підстави надіятися, що кінець війні недалеко, попри те, що наша влада запевняє, ніби ця війна триватиме мало не до безкінечності. Тут буде доречним згадати про коментар однієї із глядачок мого відео про віщі сни. Вона розповідає про свій віщий сон, який їй наснився років з 20 тому. І зараз ви побачите, чому цей сон виявився настільки важливим пророцтвом про наші дні та наше найближче майбутнє. Цитую із незначною орфографічною правкою. Мені приснилася червона машина, яка рухалася зі сходу на нашу церкву. Ми стояли на мосту. Під нами була арка над автотрасою. Машина виросла і стала величезною пожежною машиною завбільшки із цілу гору. І ось-ось мала нас розчавити. В цей час ми стояли на дорозі, яка проходила мостом, і ми впали на дорогу. І ось перед самим мостом ця машина розлетілася вдрузки із гуркотом, який нагадував небесний грім. Ми всі встали і пішли до гори, сіяної прекрасними квітами. Сон був напрочуд яскравий, чіткий, як наяву. Таких снів у мене не було ніколи. Червона машина – це армія Російської Федерації. Пожежною стала вона тому, що у нас перед цим почали з'являтися тенденції до пожежі, тобто тенденції до духовного відновлення. І не випадково ця машина була спрямована на зруйнування церкви. Міст у снах – символ небезпеки. Машина розлетілася вдрузки. Це означає поразку армії Російської Федерації. Гора, всіяна прекрасними квітами – це майбутня християнська держава в Україні, а ці квіти – це людські душі, якими вони стануть у цій державі. Для євреїв 95-й катран Нострадамуса цікавий тим, що на берегах Дніпра виникне новий закон, який прийде на зміну закону смерті. І хоч це не вказано прямим текстом, що цей закон виникне саме в країні на берегах Дніпра,
Проте такий безсумнівний висновок випливає із самого контексту. Зрозуміло, що новий закон матиме вплив на світовий порядок. А позаяк будь-яке явище, що воно є частиною Божого плану, неможливо зупинити. Отож той, хто хоче його зупинити, а не може, намагається його очолити. Як сказав відомий італійський мафіозі Мікеле Сіндона, найкращий спосіб пограбувати банк – це його купити. Одним словом, путінсько-кісінджерівський проект «Новий Єрусалим» насамперед він навіть не геополітичний проект. Насамперед він є спробою встановлення контролю над майбутнім новим законом. Законом, який впливатиме на світовий порядок. Висловлю здогад, що у єврейському середовищі доволі часто і вже давно обговорювалися саме деталі 95-го Катрену Нострадамуса. Обговорювалися саме в тому контексті, про який я згадав. Отож, на мою думку, і сама назва 95-й квартал є пародією на 95-й Катрен Нострадамуса. Позаяк ця студія пародіювала мало не всі національні та духовні цінності українців. На таку думку мене наштовхнула загадковість походження назви 95-й квартал. Перша ця назва з'явилася у 1997 році, отож із 1995 роком вона не пов'язана. Звичайно, архітектурний 95-й квартал існує в Кривому Розі, так само, як і в інших містах України, і не лише України. Але чому не 94-й, не 93-й, не 88-й, не 33-й чи якийсь інший квартал? Ви скажете, що в Кривому Розі існує навіть площа 95-й квартал, колишня площа Горько. Справді, Вікіпедія натякає, що тут криється причина походження назви студії 95-й квартал. Але документи свідчать про те, що перейменування площі Горько в 95-й квартал відбувалося лише минулого 2022 року. На мою думку, цю назву і цей проект 95-й квартал створив далеко не Володимир Зеленський, але ті таємні лялькарі, які опікувалися і студією, і передвиборчою кампанією Зеленського, і які продовжують керувати його діями до нинішнього дня. Отож, проект 95-й квартал – це проект встановлення контролю за появою нового закону на берегах Борисхвену, тобто Дніпра. І президентство Зеленського – це проект встановлення контролю за появою цього нового закону. У тій же моїй книзі, про яку я згадав на початку цього відео, на сторінці 77 написані такі слова. Справа в тому, що знак рака пов'язаний насамперед з національними та сімейними вартостями, в чому він являє собою величезний контраст зі знаком близнят, який сприяє руйнуванню сім'ї та намагається нівелювати національні вартості універсальним засобом космополітизації суспільства. Саме тому перехід Прометея із близнят до рака не може відбуватись в еволюційному руслі, але обов'язково супроводжуватиметься кардинальними суспільними змінами. Ця війна, як бачимо, стала каталізатором таких кардинальних суспільних змін, які наразі відбуваються лише у свідомості народу. Ставлення суспільства до націоналізму різко помінялося. Якщо раніше більшість населення України ставилася до націоналізму як до якогось дивакуватого і навіть небезпечного для суспільства явища,
то тепер увесь наш патріотизм без жодних винятків став нероздільним із національною ідеєю. А відтак до християн-українців поступово надходить розуміння того, що християнство, яке тримається в певній країні на чужій імперській основі, є неприродним для цієї країни. А християнство, яке тримається на космополітичній основі, стає неприродним навіть для самого себе. Кажучи іншими словами, визріває загальнонародна ідея єдиної національної церкви. Але це зовсім не означає того, що ця церква сакралізуватиме певні світські вартості. Це не буде та церква, в якій культ Бога буде витіснений культом цілої нації чи культом героїв нації. Таким шляхом витіснення Бога культом нації вже близько 2000 років рухається юдаїзм. Таким шляхом, починаючи з 8 століття, пішли араби. На такий шлях у 1938 році тимчасово вступила й Польща, а паралельно Гітлер довів цей шлях до повного абсурду. Шлях же, яким піде соборна і водночас єдина українська церква, це шлях абсолютної доцільності, шлях наповнення змістом кожної деталі в житті нашого народу. Тоді як головна біда нашого народу і нашої церкви саме в тому, що в нас на нинішній день є безліч беззмістовних нагромаджень та невирішених суперечностей. Саме тому саме так провіщає Нострадамус про нашого майбутнього великого реформатора, що він народиться від галузки, яка давно вже стала безплідною. Про яку галузку йде мова? Про нашу церкву, як галузку євангельської виноградної лози, адже національна церква – це собор всіх християн, які є представниками відповідного народу. Христос про це говорить так: «Я є лоза виноградна, а отець мій – виноградар. Кожну галузку, яка не від цієї лози росте, він обтинає і вкидає в вогонь. А кожна галузка, яка росте від цієї лози, вона плід приносить, і Отець Небесний її очищує, аби ще більше плоду давала. Наша церква давно вже приносить мало плоду, тому Нострадамус і називає безплідною, але вона ще тримається Христової виноградини, завдяки чому і є несухою. І Отець Небесний очищує її випробуваннями, аби давала плоду більше, а не засохла і не була вкинута до вогню, подібно до багатьох інших етнічно-релігійних спільнот, на які чекає така доля в майбутньому».